Ось ця земельна ділянка площею майже 25 сотих гектара на околиці села Бедевля в урочищі Руня стала причиною земельних сутичок. Сад та, власне, весь наділ обробляла родина Шелевер роками. Вже понад 10 років Ганна Шелевер намагається довести, що цей наділ по праву належить їй. Сужуся по участку, який я сама із моїм батьком покійним приватизовувала. Батько мій покійний у 2009 році помер. А у 2006-2007 році я з ним цю приватизацію робила. Він указав мені, де які межі стосуються. Ми стали комісію, ми туди вивели, виміряли то все. Зробила я державний акт на себе, ну, але там неподалеку одна сусідка хотіла захватити ці сотини собі, бо їй близько там до того всього. Там 15 сотин наші, і там у неї кулько, 9 сотин кулько. Там все, ми перші. Там користувалася, вона не користувалася. Тут було колхозня, ми при колхозовій ми то одробляли. Ну, і як виділили, так і все. Вона живе в селі в Бедивлі, а тут вона до того не мала ніякого відношення. Є в нас всі документи, все нормально, як треба було. І вона там то хуснує. Я не можу нічого зробити. Я не можу туди ногу покласти, бо ідуть вони восьмеро, дев'ятеро їх, ідуть мене бити. Я не можу нічого зробити. Погрожує? Бо я вже бита була в неї. І знімала мені то, щоб батько мій покійний жив, а після того вона знову мене побила. Як батько помер, марш швидці, так ми таким нахальним образом указали, марш швидці, сини твоє, і дивиться, і стала, вона побила мене і все. Марія Шелевер представила і державний акт на право власності на земельну ділянку, і кадастрову справу. Жінка показала і два практично ідентичні розпорядження Тячівської районної адміністрації, видані ще в 2006 році, під одним і тим же номером та датою, які відрізняються лише одним десятим пунктом, де вказано, кому передана земельна ділянка. Виявляється, у пані Марії був екземпляр з її прізвищем, а у Тячівській РДА з прізвищем небіжчика Івана Шелевер, брата батька, який помер у 1991 році. Вони зробили фальшиві документи, мій державний акт скасували на підставі стрия мертвого. Поклали у це розпорядження районної ради, бо то було за межами черти села, то було у районній раді. І за межами черти села я ходила сама, ту заяву писала, все оформляла. І вони поклали стрия мертвого, який помер, у нас є смертний лист. За 10 років судової тяганини Марія Шелевер довела підробку документів на основі експертизи. Але винних досі не покарано, а державний акт на землю не поновлений. Для захисту своїх інтересів жінка скористалася безоплатною вторинною правовою допомогою. Позовну заяву підготував від її імені про відшкодування моральної і матеріальної шкоди, завдано кримінальним правопорушенням. Бо вона там потерпіла внаслідок неправомірних дій інших осіб. Хочу такого, що аби мені державний акт був усилений, а з нього моральний матеріальний ущерб, а його найсудять, як хочуть, що хочуть, то найму присуджують. Просто мені, мій земельний участок, мого дідика, прадідика, аби се вернув, яка от у спадкоємство моє. На судове засідання Марія Шелевер запросила знімальну групу. І ось 17 січня ми у Тячівському районному суді. Засідання вчора було? А в мене повістка на мені, Віталій Васильович, як вчора? На 17 число. А чого мене не повідомити? Я не знаю, це помилково я вам виписала, напевно, повістку на 17. Марія Шелевер отримала повістку на 27 лютого. Жінка сподівається, що Терези Феміди схиляться у сторону правди та у десятилітній земельній сутичці поставлять крапку.